Наша знімальна група вирушила до відділу віз і реєстрації Державної міграційної служби у Дніпропетровську, аби дізнатися у дніпропетровців про враження щодо процедури оформлення закордонних паспортів. Як на їх думку, простіше стало отримати паспорт чи ні? Скільки наразі часу займає подача документів? Ну, в очереді відстояли і здав 20 хвилин. Так, быстро. Да я сдалека приехал. Я думал, что тут долго будет. Да, быстро все. Быстро. А насколько быстро? Ну, даже не ожидали. Мы довольны. У відділі прийому громадян не дуже людно. Лише дві черги та по декілька осіб у кожній. Перша – на подачу документів та фотографування. Інша – на отримання паспортів. Співробітники пояснюють, якщо черги утворюються, то лише невеликі. Гальмують процес прискіпливі до своєї зовнішності громадяни. На кожного громадянина приблизно 10-15 хвилин, але в залежності від самого громадянина. Є деякі півгодини, вибирають фотографію. Тобто, поки вони не погодяться з вибраною фотографією, ми чекаємо на бажаний результат. Збирання довідок у минулому. Відтепер всі перевірки боргів, несплачених аліментів, судових рішень будуть здійснювати прикордонники під час виїзду. Тож пакет документів для оформлення паспорта скоротився до мінімуму. Пакет документів мінімальний. Паспорт і код. Все. І лічне присутствие. Більше не треба нічого, ніяких справок, ніяких нічого. У Дніпропетровській області вже півроку працює пілотний проект iGov – веб-портал державних послуг. Одним із перших досягнень стала можливість попередньо заповнити коротку форму заяви та записатися на конкретний час для подачі документів, аби не стояти у черзі. Зайшов на сайт, вдома, не виходя із дому, записався і на своє час підійшов. І для тих, хто не користується інтернетом по яким-либо причинам, люди приходять непосередньо сюди, і ми день в день приймаємо, у нас спеціально встановлена електронна. Зараз на Дніпропетровщині працює 8 районних відділів реєстрації, що мають відповідне обладнання. Через два тижні Державна міграційна служба у регіоні планує технічно забезпечити ще 11 відділів. Тож відтоді мешканцям області не доведеться їздити до Дніпропетровська задля оформлення закордонних паспортів. Ольга Дабаріна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.